Вітаю вас на каналі оглядів телепередач Телеклуб Оксани Гетьман. Підписуйтесь, а також напишіть мені у коментарях, за кого ви вболівали, чи справдилась моя теорія, що холостячка вибере того, за кого не вболівали глядачі. А я вам розкажу, що ми побачимо у постшоу проекту «Холостячка. як вийти заміж. Останній випуск сезону життя після проекту. І одразу відповів на головне запитання чи разом холостячка і задворний. Ні, вони не разом. Чи разом холостячка і Дмитро? Ні, вони не разом. Але є гіпотеза, що холостячка разом із Максимом Тарапатою, тому що їх неодноразово помічали разом. Але хто ж таки на постшоу зробив пропозицію? Не сподівайтеся, це не зладті. Є три варіанти: залівака своїй дівчині, Максим Михальюк своїй дівчині, або ну, найменш ймовірний варіант це рибак своїй дівчині. А ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто зробить пропозицію і за кого ви вболівали?